Пані та панове, мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди медіа-центру «Україна. Укрінформ» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. У нас сьогодні особлива подія. Ми маємо в осях міністра аграрної політики та продовольства України Миколу Сольського. І ми плануємо підбити підсумки року минулого і подумати разом про рік майбутній. У нас буде можливість для формального і неформального спілкування з міністром. І не втрачаючи часу, я хотів би передати слово пану міністру. Пане Миколо, з чим ви прийшли? Тут все включено. Дякую, пане Андрій. Дякую, колеги, що сьогодні прийшли. Ми в пару раз переносили цю зустріч. Сьогодні вже вона відбувається. В принципі, ми хотіли сьогодні підсумувати то, що відбувалося в аграрній сфері протягом цього року, то, що робило міністерство. Це, скажімо так, з цього почнемо. Пізніше і в офіційному спілкуванні, а також оф-рекордс, можемо переговорити про те, що, на мою думку, на думку міністерства, на думку ринку, буде відбуватися цього року, по крайній мірі, варіанти розвитку. Речі, в яких ми себе відносно, скажімо так, впевнено почуваємо, а також загрози, які можуть бути цього року для аграріїв. І, ну, обміняємося думками з цього приводу також. Я думаю, почнемо з презентації, яку міністерство зробило, де, в принципі, коротко характеризує то, що міністерство робило протягом року. В основному, зрозуміло, це протягом місяців війни. І основна робота була пов'язана з тими викликами, які принесла війна. Після цього я прокоментую деякі речі, які цього року відбувалися. Перейдемо до планів наступний рік і також оф-рекордс. Тому, Юль, прошу, якщо можна, включити презентацію.
Зрозуміло, що воно завжди на презентації виглядає так красиво, комплексно і так далі. Тому давайте я почну коментувати то, що звучало, зокрема, в презентації. Перше, дерегуляція. Дійсно, протягом року дуже багато було актів дерегуляції в міністерстві, як на мене, значно більше порівняно там з іншими періодами. І я особисто, як і всі завжди говорять, але насправді не завжди так відбувається, прихильник того, щоб спростити максимум все. Цього року, як не диво, як би це не специфічно звучало, але допомагала війна. Тому що аргумент, що війну треба все завозити простіше, без дозволів і так далі, допомагало робити ті речі, які, в принципі, раніше не получалось. Тому що завжди це там натикались на якісь міфи, на якісь там інші історії, чому це не можна робити. Тому в дерегуляції було зроблено досить багато, ми можемо про це окремо навіть говорити, але загалом от виглядає ця презентація, ця сторінка презентації таким чином. Якого характеру це дерегуляція? Це зв'язано все з експортом, імпортом в першу чергу, з різного роду переміщення всередині країни. Це знайшло відображення в тому, що цього року вдалося незамітно для всіх провести дві, як на мене, великі реформи, тому що їх 20 років не проводилося, нових законів не було. Це пов'язані з гербіцидами і з насінням, з дуже сильними спрощеннями і прийняття реєстрів інших країн, пов'язані з садивним матеріалом в тому числі. Наступна річ – підтримка агросектору. Цього року грошей на аграріїв в бюджеті з зрозумілих причин закладено не було, тому всі гроші, які були направлені на аграріїв, вони складалися з двох частин. Перше – це термінова історія, яка була прийнята весною, яка дуже допомогла, і уряд оперативно відреагував. Це кредитування в межах 5, 7, 9 і держгарантії. Під це 80% на кредит видавала держава гарантія. Тобто, якщо ви хотіли мільйон гривень взяти, вам 80% давала держава гарантії, 20% вас було достатньо вам було 20% застави, і ми визначили, що це може бути пшениця, кукурудза, інше зерно, як основна застава. По такій програмі аграрії взяли біля 40 мільярдів гривень, і вона все добре показала, і ні одного неповернення немає, тому, можливо, це навіть як прикладом буде оця частина 5-7-9. Європейський Союз видав 50 мільйонів євро, ми також ще додали для підтримки найменших. Це тим фермерам, до яких 120 гектар землі і декілька десятків корів. Була літом запущена програма, зв'язана з закладками садів і теплиць, зроблені типові проекти. Основна робота робиться через банки. Як ви бачите, написано, що 378 мільйонів ухвалено заявок. Відверто кажучи, були певні затримки з коштами осінню, але з Світовим банком ми погодили, вони виділили гроші, і гроші вже закладені в наступний рік, тому, я думаю, рівень довіри до цієї програми буде великий. І, як на мене, це дуже добре, тому що там швидко можна створювати робочі місця. Більше того, садівництво – це та сфера, яка мала розвиватися в нас давно, і ще до війни, і без війни. Основним стримуючим фактором це було відсутність ринку землі, тому що люди не вкладають там десятки тисяч доларів в орендовану землю, і тому ми тут відставали від всіх країн-сусідів і від більшості абсолютної країн аграрних в світі. Зараз це хороша ідея для жителів села, для переселенців, для ветеранів. Компенсація велика, 70% на гектар, це декілька сот тисяч гривень на гектар. Тому цим можна займатись, і ми про це часто говоримо. Рукави. В нас була, якщо пам'ятаєте, літом така сильна
занепокоєність, називаємо це так, тим, що якщо не відкриється зерновий коридор морем, то в нас не буде де зберігати зерно. І самим найшвидшим рішенням було це одноразове зберігання рукави. Ми, в принципі, з допомогою Канади і Японії через ФАО скупили, напевно, всі рукави, які були свобідні, на 7 чи 8 мільйонів тонн. Ми роздали їх по ринку, а також обладнання, яке необхідно для загрузки, вигрузки, перевезення цього зерна. І якщо, ну, я, напевно, думаю, ви не чули протягом останніх декілька місяців якісь заяви про те, що нема де зберігати це з рахуванням різного роду втрати, з рахуванням перебоїв портів і інших речей. Також були окремі програми, пов'язані з насінням. Байер видавали гречки. Так, ми, в принципі, це питання закрили, воно дуже часто в нас в Україні чомусь звучить, але Канада також відкликнулася. Ну, треба віддати належне, до речі, Канада дуже швидко і оперативно і в великих сумах реагує на прохання МінАПК і не тільки. Були інші програми, пов'язані там з підтримкою тваринництва. На наступний рік, як бачите, це підтримка теплиць, це програма компенсації процентів за 5-7-9. Є також одноразові виплати для найменших аграріїв, є також 50 мільйонів доларів, немала сума, як на мене, яка буде потрачена на таку програму, що всі елеватори можуть за ці кошти до 5 мільйонів гривень купити нові елеватори або переходити на LPG, це часткова компенсація, як мінімум, але досить суттєва, 5 мільйонів гривень, або на твердопаливні котли. Також в нас тут стоїть 100 мільйонів доларів на закупівлю пшениці, кукурудзи до Африки та Азії, це гроші Світового банку, але вони швидше за все туди не підуть, тому що, ну, grain from Ukraine, вона досить так була активно заявлена, прорекламована президентом країни, і багато країн виділили під це гроші, тому підуть в першу чергу гроші донорів, це піде на інше, в тому числі, можливо, на садівництво. І також є окрема велика програма, яку ми разом працювали за FC, це більше мільярда доларів для великих, які вони хочуть зробити перекредитування, тим. І це раз. Друге, ми їх попросили зменшити суму кредиту, яку вони видають, тому що, як правило, в них великий перший чек, який вони видають як кредит, і перенаправити частину через українські банки для середніх. З ними це розмови, вони це підтверджують, це займе певний час, але я думаю, це теж цього року запуститься. Але однозначно нам треба збільшити 5-7-9 програму для аграрів цього року, тому що вони в ситуації, коли вони мусять працювати, але, на жаль, більшість з них цього року не заробляє. В нас цього року запустився аграрний реєстр літом. Це спростило роботу багатьом, зробило прозорою, її всі хвалять, як на мене. Це було розроблено разом з Світовим банком. Показником довіри до цієї програми є то, що USAID частину своїх програм з наступного року запустить через неї. Агрологістика. З агрологістики цього року можна окремо виділити, ну, таких декілька важливих результатів. Перше, по календарю, що відбулося, це в червні скасування мит і скасування обмежень на імпорт СГ-продукції в Європу. Це дуже важливо. Поки що не дуже добре, що це тимчасово, але добре, що європейці вже до цього готові. Добре, що вони зараз готові вести розмову, як це буде відбуватися надалі. Україна хоче, щоб ми би хотіли, щоб європейці один раз сказали нам: ми вам допустимо, не все відміняємо зразу за один рік, відміняємо це протягом якогось періоду, але зразу сказали, як це відбувається. Тоді українська переробка, про яку в тому числі часто говорять, вона буде мати зрозумілі координати, як їй розвиватися, як їй будуватися. Тому що це найближчий, найбагатший, логістично найкращий ринок, який є для України.
І як це відбувалось до сьогодні, і чому це не стимулювало переробку? Тому що наявність рибку – це, як на мене, один з основних стимулів для переробку. Тому що європейці виходили кожен рік і говорили, на цей рік буде така квота, така мито на такі-то види продукції. А що буде через рік, ми вам скажемо через рік. І, відповідно, ні один бізнес не вкладається в проекти, які залежать від рішення будь-якого чиновника, в тому числі європейського. Зараз вони, надіюсь, вже готові до іншого формату. Друге, що важливо відбулось, основне, це то, що займалось керівництво країни, Мінтранс, інші органи. Ми в частині переговорних процедур були залучені. Це, звичайно, зернова угода з Туреччиною з ООН. Це то, що дозволило вивозити значну кількість зерна. Це то, що зараз має нюанси через дуже, скажімо так, повільний контроль з боку представників зрозумілої країни на Босфорі, але все рівно працює. Також важливим є однозначно те, що дуже багато роботи робилося тут, в першу чергу, МінАПК, по з сусідніми країнами, з Польщею, Угорщиною, Словаччиною, Румунією, по тому, щоб українське зерно по спрощених процедурах йшло в ці країни, а також йшло транзитом через ці країни в порти. Європейці, в принципі, відреагували на багато прохань українського уряду, в тому числі заявили, що вони виділяють, перед Новим роком це була заява, 1 мільярд євро на наступний рік для розвитку так званих шляхів солідарності. Шляхи солідарності – це, в принципі, узагальнене поняття всього, що робиться для того, щоб українське зерно йшло в Європу або через Європу. Євроінтеграція. Там багато рутинної роботи в міністерстві, тому що, ну, якщо ми візьмемо угоду про асоціацію, де біля 2000 завдань, з них 690 з чимось – це міністерство АПК, тому що там є сільське господарство, село і продукти харчування. Це дуже, дуже багато завдань, і в Європі на це багато звертається уваги. Цього року, не дивлячись на війну, кожен день міністерство робило свою роботу, і динаміка замітна, і по кількості, в принципі, виконаних завдань, я думаю, там одні з найкращих результатів. Цим точно можна також хвалитись. Після надання нам статусу про кандидата, то, що я бачив, і європейці вже проводили певні, скажімо, такі напівтренінги для працівників різних міністерств, кількість задач збільшилась в рази. Сроки, які ставляться, вони неймовірно короткі, порівняно з тими сроками, які мали інші країни. Тому з весни починається там формування якихось переговорних процедур. Це складна дуже робота, тому що в європейців досить, як на мене, специфічний погляд на сільське господарство, з яким однозначно нам дуже багато прийдеться дискутувати. І роботи там такої десь творчої, а здебільшого бюрократичної, дуже багато буде найближчий час. Меліорація, розвиток грибництва. На цьому було багато сконцентровано цього року, не дивлячись на війну. Якщо ми говоримо про грибництво, що от станом до сьогодні відбувається в українському грибництві? В нас можна виловлювати рибу в Чорному морі, в Азовському морі. Можна було. В басейнах Дніпра. Це для того, щоб там виловлювати, ви мали отримати дозвіл і квоту. До сьогодні це робилось без аукціонів. Тобто засідала комісія, яка оцінювала вас там з точки зору певних факторів і видавала вам квоту. Крім того, якщо ви хотіли, наприклад, ну, проект, ви вирішили займатися, наприклад, мідіями в одному з одній з заток Одеської або Миколаївської області, то вам теж треба було пройти одну кількість процедур, і це теж робилось без аукціону. Основні речі, які зроблені в рибництві, це то, що ці всі процедури повністю переведені на ProZorro з нового року.
Тобто, якщо хтось хоче викупити квоту на вилов риби, він приходить на аукціон і викупляє цю квоту за найкращою ціною. Тому оце основне, що помінялося, але роботи там було багато, тому що в кожній сфері рибництва треба було ввести аукціони, визначити правильне формування лотів, не допустити монополізації, тобто визначити максимум, скільки може попасти в одні руки. І як на мене, це основне, що спричинить далі розвиток цієї галузі, тому що вона по суті була законсервована останніх десь 15 років, тому що в самій Одесі жартують, що по документах в нас бичка там в тиждень виловлюється 1 тон, а тільки на нашій вулиці з'їдають 10. Тому так воно, в принципі, працювало останніх там 10-20 років. По меліорації. По меліорації нам цю теж історію треба відпускати і розвивати. Дві речі, які, як на мене, мають там бути зроблені. Одна вже майже зроблена, друга в процесі і також буде, я думаю, з боротьбою наступний рік прийматися. Перша – це то, що найближче до фермера. Це останні насосні станції і це ці місця, де вода накопичується і так далі. Воно має бути передано фермерам. Це закон прийнятий ще, коли я працював в Раді, і зараз на рівні міністерства ми вже зробили просто всі інші технічні речі, щоб фермери це брали до себе у власність, створювали об'єднані водокористувачів, перші вже створені, вносили в кадастр, і ми вже тут десь було зазначено з USAID, Світовим банком погодили, що на це будуть виділятися гроші. Тобто, фермери – це основний рушій, як і всього решта, що було останні 20 років. І слава Богу, я впевнений, що це буде основний рушій розвитку меліорації. Другий рівень реформи, який треба зробити по магістральних каналах, ну це тема окремої розмови, і цього року там будуть ламатись десь списи в цій частині. Дуже багато іншої роботи. В нас є велика частина роботи, пов'язані з Grain from Ukraine, з тим, що йде в Африку. Міністерство наступний тиждень туди, в тому числі, летить і буде займатися якимись речами. Загалом, якщо без якихось таких більш детальних деталей, скажімо так, то це те, що ми хотіли розказати за рік. Чи мені розказувати за те, що ми бачимо наступний рік, чи спочатку питання по цьому року? Я думаю, що ми спробуємо прийти в запитання, і в будь-який момент, коли ви відчуєте, доречно, можете прийти в прогнози. І нас трошки додалося журналістів, я ще раз попрошу всіх утриматися від публікації новин до завершення цієї нашої зустрічі. Ми це робимо з міркувань безпеки. І в кого є запитання, я прошу подати мені знак. Прошу. Доброго здоров'я, пане міністре. Олександр Куцак, Українське радіо. Все зрозуміло, все начебто ясно, але таке запитання. А що ми втратили впродовж цих 10 непростих місяців? Аграрна сфера, наскільки вона має якісь втрати чи по господарствам, чи по землям, чи по якимось іншим питанням? Тому що ну, не може без цього бути наша аграрна галузь. Дякую. А ми однозначно втратили і втрачаємо зараз. Можемо почати з таких самих простих, зрозумілих цифр. Перше, ми втратили те, що ми десь 20 чимось процентів орних земель знаходяться зараз не під контролем України. Це землі під окупацією. І це землі в основному, які давали Україні ранні зернові озимі. Тому що це зона там озимої пшениці, там частково озимої ячменю і десь соняшника. Ми, якщо саме ці землі будуть найбільш заміновані, тому що якщо ми говорити про Чернігів і Суми, от з чим ми стикнулися зразу весною після звільнення цих територій, що ми думали, що розмір проблеми значно більший. І тоді, буквально там перший тиждень після цього, як території звільнялись, було дуже багато
звернень аграріїв, ми постійно чимось займались, постійно якісь там ідеї обговорювали з ДСНС, а потім все досить сильно помінялось. Чому так відбулося? Тому що от якраз насправді в цьому і сила фермерського руху, дуже висококонкурентний і дуже насправді такий сильний сам по собі оцей склад людей, тому що вони протягом 20-30 років останніх сформувалися в умовах, в принципі, конкуренції. Це їм не перепало ні по там спадку, так далі, і так далі. Вони, в принципі, за своє господарство боролися і кожен рік мають якісь виклики. Тому відбувалося досить швидко. Багато аграріїв напряму, більшість домовилися з ДСНС по перевірку. Поки не зазеленілось на полях, вони по контуру пройшли з людьми, самі по GPS-ах, тому що в них всі є земельщики, визначили по координатах, де що лежить, і після того ДСНС приїжджало і тратило в рази менше часу, ніж би вони займалися цією роботою. Дуже оперативно знайшли відставників по всій Україні, які теж професійно консультували. Тому там була робота досить проведена швидка, тому що де-факто, як такого замінування, там було в рази менше, ніж то, що буде є на півдні. І я думаю, там буде значно більше проблем. Ми вже зараз з нею стикаємося, і, ну, тобто є якісь там наради, навчора піднімалось питання, що робити з тим, що, ну, наприклад, ми в свій час заборонили, і правильно заборонили будь-яке спалення на полях, а зараз потрібні якісь технологічні рішення, щоб отримати доступ до хоча б якесь візуальне до ландшафту і до того, де що може лежати. Ну, тобто багато нюансів технічних, які зараз обговорюються, і щоб виробити якісь правила. Пане міністре, якщо ширшу картину подивитися, крім втрати орних земель, що ще в нас забрало? Перепрошую, я тут щось сконцентрувався на цьому, правильно звернув увагу. Друге, основне, якщо ми говорити загалом, то ми втратили дуже сильно динаміку. Тобто ми кожен рік дуже сильно розвивалися. Ну, наприклад, минулий рік ми мали рекорд 108 мільйонів тонн. Цього року ми маємо 60 чи чимось. У нас більшість проєктів або заморожені, або відкладені, або анульовані по переробці, по розвитку там чогось другого, третього, четвертого. І тому оця втрата динаміки, я впевнений, це на декілька років. Навіть якщо б от завтра щось чудовим чином ми от протягом місяця ми перемогли і щось таке в Москві перевернуло, щоб вони закінчили цю війну на тих умовах, які ми вважаємо за потрібне. Тому ця динаміка декілька років, вона це основне, що ми втратили практично в кожній сфері. Хоча, наприклад, деякі речі мене дуже сильно дивують. Наприклад, ми цього року вперше почали експорт великої кількості насіння кукурудзи в Європу. От ми, тобто, не дивлячись на війну, ми готувались, насіннєві заводи будувалися, ми стали наскільки конкурентними, що ми, в принципі, витісняємо Францію, французьких виробників навіть в період війни. І як ми стикнулися з тим, коли ми просимо там Канаду, Францію і так далі надати гуманітарну допомогу там насінням в Україну, вони кажуть, ну добре, ну ви спочатку завезете, тому що ми купляємо самі вас, а потім ми вам назад відправимо. Ну, тобто, це вже там деколи переходило на рівень жартів. Тому що мені дає надію, це то, що чуть-чуть ми вже тільки що говорили, це дуже, дуже, знаєте, таке конкурентне середовище, яке практично кожен фермер сам по собі, він щось представляє. Це не випадкова людина в цій сфері. І навіть якби йому важко не було цього року, ну, тобто ви бачили 90 з чимось процентів полів, які ми, ну, які були під контролем України, не були засіяні. Також вони або зібрані, або майже зібрані. Фантастичні ціни на газ, ну, все рівно якось посушилось. Фантастичні ціни на транспорт, ну, все рівно якось вивезлось. От ми робили зріз аналіз по сплатах по кредитах. І я здивувався, що абсолютна більшість фермерів заплатила орендну плату до Нового року.
Тобто це, ну, вони знають, що важко, знають, що вони втрачають, але фермер – це не тільки про гроші, а це стиль життя. Він точно, не дивлячись на всі обставини, знає, що він в більшості випадків наступного року буде старатися при будь-яких умовах, але щось зробити. Засіятись тим, що в нього буде, але засіяти, з нього іншого плану нема. Звичайно, ми втрачаємо, динаміка наступний рік теж така, що ми, напевно, ще зберемо швидше за все менше, ніж цього року. Це має певні причини, ми про них пізніше можемо поговорити. Ще запитання? Прошу. Валерія Пашко, Еспресо. Ви вже говорили про євроінтеграційні закони, різні документи. Після набуття кандидатства, чи саме в аграрній сфері, втілили якісь документи, які потрібні, і, можливо, у вас є статистика, скільки і скільки їх залишилося? І, окрім того, цікавить питання зерна, скільки всього мільйонів тонн, якщо у вас є інформація, було відправлено завдяки зерновим коридорам, можливо, є окремо завдяки Grain for Ukraine і так далі. І що там із ринком землі цього року, як він розвивається, чи зупинився взагалі? Дякую. Добре, Валерія, ще раз. Перше в нас це про євроінтеграцію. Друге Ukraine, і загалом статистика вивезення зерна. Дивіться, по євроінтеграційних законах ми до нового року орієнтувалися на план, який був погоджений в процесі угоди, підписання угоди про асоціацію. І приймались ці закони, які там були передбачені. Частина цього плану, який є на цей рік, він переходить в ті завдання, які вже є нові відповідно до статусу України як кандидата. Це вже наступний етап, але ми це, оскільки таким експрес методом рухалися, то воно просто перейшло туди. З основних речей це, які прийняті, це врегулювання речей, пов'язаних з гербіцидами, врегулювання речей, пов'язаних з насінням, а також велика підзаконка до великого закону, який був прийнятий рік назад про ветеринарну медицину, там про ці нові правила, це по суті там регламенти європейські, які застосовують. Цього року роботи буде багато на кожному етапі. Ми, в принципі, стараємося радитись по цьому з іншими подібними до нас країнами, які мають більш подібний шлях, ніж інші, такі, наприклад, там литовці, поляки і так далі. Вони нам точно підказують ті речі, які, мені здається, ми би або не звернули увагу, або мало б звернули увагу, на які вони в свій час не звернули увагу, а зараз, наприклад, торгуються за них. Ну, наприклад, там по кількість площ, вивільнених них з сільського господарства і переведених в несільське господарство. І так далі. Про застосування окремих там гербіцидів, про ГМО, закон прийнятий в першому читанні, він євроінтеграційний. Зараз після нового року точно буде дискусія специфічна з тим, які саме культури і в якій процедурі, і коли можна буде сіяти в Україні. Хоча, в принципі, off record, ми всі розуміємо, що такі нюанси є в Україні, по крайній мірі, по ріпаку і сої. Пробачте, зерно. Коли ми говоримо про grain from Ukraine, це сотні тисяч тонн, це не мільйони. Коли ми говоримо про роботу зернового коридору морського, то ми, в принципі, в місяць, осінні місяці, приблизно вивозимо не менше 3 мільйонів тонн. За винятком серпня, там менше було вже, я думаю, десь мільйон з чимось. Всього це десь, я думаю, на новий рік в районі 15 мільйонів тонн. Ринок землі? Ринок землі працює, як і очікувалось. Ми його не зупиняли. Більше того, ми відновили кадастри з літом і вважаємо, що він повинен далі працювати. Він не такий активний, якби, ну, як хтось очікував. Не хочу сказати, чи хтось хотів, чи хтось не хотів, як хтось очікував. Ціни, звичайно, якщо ми говоримо в доларах, то вони менші, тому що, в принципі, люди орієнтувались на НГО і раніше, на якийсь коефіцієнт від НГО, це було в гривні, тому НГО за інфляцію не встигає.
Це добре, що він далі існує. Ми абсолютно проти змін закону, який дозволяє з наступного року юридичним особам викупляти. І я абсолютно впевнений, що більшість ринку також проти цього. Тому вважаю, що ринок землі розвивається абсолютно природним шляхом, навіть в умовах війни. У мене буде останнє запитання в цій частині нашої зустрічі. Про прогнози на наступний рік. Ви частково вже сказали, що нас там чекає шматок роботи євроінтеграційний. Можливо, є інші позиції, на які ви хотіли би звернути увагу? Велика робота, в тому числі бюрократична, євроінтеграційна. Про прогнози. Робота пов'язана з меліорацією, роботи окремі, з реалізацією окремих проєктів, які, ну, по-перше, вони якісь знакові, по-друге, інфраструктурні. От, наприклад, там згадувалось в презентації, що ми з Польщею підписали меморандум про будівництво трубопроводу від Ягодина до Гданськ на перекачку олії. Поляки вже 2 місяці назад замовили проєкт, який вони за погодженням визначено, що це буде польська компанія, тому що там 90% проходить територію Польщі, і очевидно, вони більше знають нюанси, в тому числі регуляторні, які, з якими вони стикнуться на своїй території. Нам важливо цього року надати в Польщі статусу цьому проєкту такого, який спростить дозвільні процедури. Тому що в стандартній ситуації такі великі проєкти будуються то недовго, а погодження займають в рази більше часу, ніж саме будівництво. Тому, наприклад, в цій частині така робота. Основна робота МінАПК, яка цього року, на яку цього року, на мою думку, треба сконцентруватися. Якщо минулого року це було відкриття можливостей, щоб зерно вивозилось, то цього року це збільшення ліквідності ринку. Тому що ринку не вистачає ліквідності, не вистачає кредитних коштів, тому будь-які можливості, будь-які програми, які це покращують, це те, з чим ми будемо, в принципі, протягом року займатися. Тому що це не вистачає зараз, буде не вистачати весною, буде не вистачати літом під час початку жнив, не буде вистачати осінню під час нової посівної кампанії. Тому що такі проблеми, вони швидко не, скажімо так, не нівелюються, вони впливають на декілька років. По прогнозу на наступний рік. Ми думаємо, що, які проблеми аграрії стикнеться наступний рік? Декілька. Перше, це нестача коштів, основна проблема. Друге, я думаю, що ми надіємося, якщо не буде загальної якоїсь світової рецесії, що збережуться хороші ціни на зерно. Третє, ми думаємо, що суттєво зменшиться ціна логістика вже з середини весни. Інше питання, хто дотримує зерно до цього часу, тобто є свої нюанси. Четверте, як буде, що буде з погодою, це ніхто з нас не вплине. Разом з тим, ми думаємо, що падіння загального урожаю в Україні відбудеться все рівно з декількох причин. Перше, основна культура, яка давала найбільший вал, це кукурудза, в неї є ризики до зменшення об'ємів посіву її через декілька причин. Перша, це нестача коштів, а культура дорога про посіву, вимагає багато азотних добрив. Вони достатньо дорогі зараз, і враховуючи, скажімо так, позицію виробників, які і нюанси в цій сфері, вони швидше за все і залишаться дорогими. І ми це бачимо навіть вже по осені, що в декілька разів впали закупки азотних добрив. Друга проблема – це то, що в нас цього року з ряду причин, через погоду, через відключення електроенергії, атаки, третє, четверте, п'яте, в нас досить великий об'єм кукурудзи збирається зимою. Це означає, що поля не будуть підготовлені
до весни належним чином, це означає, що багато фермерів не захочуть там сіяти кукурудзу, перейдуть на інші культури. На які інші? На соняшник і сою. А соняшник і соя це дасть менше, завжди генетично, це менше дає урожаю на гектар, чим кукурудзи. Тому загалом ми очікуємо менший урожай, чим цього року з цих причин. Це завершує нашу формальну частину спілкування. Ми щойно були учасниками прес-конференції Миколи Сольського, міністра аграрної політики та продовольства України. І я дякую за цю розмову.